Ви знаєте, це відносно мирний період такої гібридної війни України та Росії тримався на двох категоріях фахівців. Це на військових і дипломатах. Але мені видається, що ми наближаємося до точки біфуркації, де час дипломатичних заходів, він же спливає. Тому що рано чи пізно, скоріш за все, що найближчим часом, ця ситуація буде мати певний розв'язок. І Україні треба дійти до розуміння, що вона, в принципі, сама своїми зусиллями, покладаючись виключно на власних громадян, зможе відстояти суверенітет, незалежність і територіальну цілісність. Ви знаєте, коли Чемберлен повернувся до Великобританії, він розмахував папірцем, на якому Гітлер давав йому гарантії коректної політичної, військової поведінки Німеччини. Чим це закінчилося, ми знаємо. Коли німці окупували Польщу, вони отримали величезні запевнення від Великобританії і інших держав, з якими вони укладали союзні договори. На сьогоднішній день ми можемо покладатися тільки на власні зусилля. І сьогодні мене не покидає відчуття цинізму. Тому що для того, щоб об'єднати Україну, не потрібно видавати указ президента про День єдності. Українці об'єднані платіжками про підвищені тарифи. Українські підприємства об'єднані тарифами в 65 тисяч гривень за 1000 кубів. Українці об'єднані чергами в поліклініках. Українці об'єднані розбитими дорогами. Ми в біді, в злиднях, в випробуваннях. Ми всі є єдині. На жаль, ми сьогодні не можемо спостерігати єдності двох рівнів. Це єдності політичних сил і єдності провладної верхівки. Я на початку сказав, що мені здається, що дії влади є достатньо прогнозованими, тому що українська влада зразка лютого 22-го року втратила почуття самозбереження. І свідченням цього є нещодавна заява про укладання мирової угоди між НАК «Нафтогазом» та «Укрнафтою» про поділ підприємства і заробітки однієї з фінансово-промислових груп, яка підтримує провладну партію, в розмірі 9 мільярдів доларів, які будуть переведені на кіпрські офшори. Ви можете подивитися в засобах масової інформації, про це коли говориться. Коли ми з вами шукаємо якісь нещасні мільйони гривень на тероборону, коли ми шукаємо обладнання для армії, зарплатню для військовослужбовців, підвищі зарплати для вчителів чи бюджетників, нинішній владі її цинізму немає межі. Вони далі ділять, вони далі пилять, вони далі домовляються. І тому Чи ви так загадково говорите? То скажіть чесно, що Коломойському хочуть подарувати українських активів на 9 мільярдів доларів. Більше того, вже створені підприємства, як в Україні, підприємство називається «Нафтоактив», вже створені підприємства в офшорних юрисдикціях, куди активи будуть переведені. Тому влада демонструє повну незацікавленість в тому, яке майбутнє чекає українських громадян, всіх загалом, як націю, як суспільство, і кожного з нас в цілому. Тому нам потрібно об'єднуватися на рівні територіальних громад, на рівні політичних партій, на рівні навіть під'їздів, будинків і кварталів. Тому що коли настане біда, покладатися треба буде лише для себе. Чого бракує ще на даному етапі – це юридичної чистоти. Я закликаю вас всіх уникати згадки про Будапештський меморандум, тому що він був лише доповненням до міжнародного договору про обмеження наступальних ядерних озброєнь, до яких Україна приєдналася. І Будапештський меморандум мав місце виключно як частина закону України про приєднання до цього договору, де було написано, що зобов'язання України по відмові третього потенціалу ядерного в світі вступає в дію лише у випадку надання гарантій у формі міжнародно-правового документу, який зараз всі юристи-міжнародники визнають, таким не являється. Цей міжнародно-політичний документ, який не передбачав ні механізму його реалізації, ні механізму судового захисту, ні механізму взаємовідносин між державами по забезпеченні гарантій безпеки України як держави, яка сама задекларувала відмову від ядерної зброї. І це ще раз підкреслює, що ми живемо в дуже цинічному, практичному світі, де умови, в яких угоди укладаються, і умови, в яких угоди реалізовуються, виконуються або руйнуються, це і різні умови, і різні реалії. І від цих реалій не потрібно тікати. Дякую. Я перепрошую.
інша сторона відмовляється, може відмовитись від виконання договорів, то який сенс відмовлятись нам, коли ми зацікавлені в тій підтримці і в тій допомозі? Ми третя ядерна країна були по потенціалу. Ми могли, якби в нас була дотепер ядерна зброя, я думаю, ми би зараз мали зовсім іншу вагу. Але нам придумали казочку про те, що треба було позбавитися цієї ядерної, а нам натомість ніхто ніколи не нападе. Ну, згадайте, 2014 року, хто вірив, що хтось нападе на Україну? Я думаю, відомо, що Будапештський меморандум не був ратифікований жодним парламентом країн-підписантів. А то, що ви, слухайте, ви знаєте, ми в тому анекдоті, ви на чиїй стороні? На стороні тих, хто не хоче нам допомагати. Я на стороні реалії, я закликаю всіх. Це є декларативний документ, який не породив жодного. Нас обдурили. Обдурили нас. Слухайте, нас обдурили, то зрозуміло. Але країни дали публічні гарантії. То не гарантії, це запевнення. Які спрос цих гарантій? Ну, там прямий переклад. Мене враження, що я спілкуюся зараз, на жаль. А це, чиї стороні? А це, власне, та правда, яку ховають від людей. А Мінські угоди вам більше подобаються? А Мінські угоди були прийняті. У нас є дві альтернативи. Мінські угоди і Будапештський меморандум. Мінські угоди є феноменальним документом, який був підписаний в умовах надзвичайної безпеки і прямої загрози, щоб виграти час. Ага. І в цьому, власне, в якому році? Угоди. Я заходив в Дебальцево з розвідгрупою, коли всі виходили. Тоді були підписані Мінські угоди. Добре. Мені не розказуйте, будь ласка, що їх не потрібно підписувати. Добре. Я знаю всю ситуацію, що відбувалося тоді, і дислокації військ. І тоді реально був крах. І це угоди, які були підписані під примусом. Добре, чому їх голосують в 19-му році? Чому? В 14-му, я зрозумів, парламент ратифіковує особливий статус Донбасу. В 19-му році. І про це всі мовчать. Так я вам говорю. Ну, вам Мінські угоди більше подобаються? У нас є закон про право міжнародних України, про право міжнародних договорів, який передбачає три види укладання угод. Міждержавні, міжурядові і міжвідомчі. В умовах активної агресії росіян, застосування військ на території України і фактичної відсутності підтримки активної, військової, політичної, економічної з боку наших партнерів і невиконання ними запевнень, Україна вдалася до елементу стримування у вигляді політичних перемовин, які здійснювалися під егідою ОБСЄ. Чим закінчились? Весь світ тепер буде вимагати виконання Мінських угод? Це закінчилося часом. Це політичні угоди, вони не мають жодної юридичної сили. Я тільки, дивіться, я точно не є апологет Мінських умов, але це правда, що вони дали нам можливість і відпочити від активних воєнних... Від активних воєнних дій. Давайте підпишемо інші угоди. Будапештські, Бухарестські, шукати інші друзі, але є одна велика умова. Підпис під цими новими угодами має поставити пан Путін. Бо цінність Мінських угод в тому, що Путін їх підписав, і він є визнаний стороною конфлікту. Нам, підписуючи інші умови, нам треба зробити все, щоб Росія поставила цей підпис. Друга історія, яка зараз дуже багатьох вводить в оману. Те, що підписувалося в 2015 році, і те, що так виглядає Зеленський погоди в 2019 році, це насправді дві великі різниці. І якщо ви почули, про що сьогодні спонукають Україну, то Україну спонукають виконати Мінські умови в розумінні домовленостей нормандського формату 2019 року. В чому біда нормандського формату 2019 року? В тому, що Зеленський погодився на те, на що ніколи Україна не погоджувалася. Визнати спочатку політичну частину і відсунути на другий план безпекову частину. Да, Зеленський сьогодні це зрозумів. Він сам поставив безпекові умови, так як і Петро. Тарас Степанович, я вас не перебивав. Зеленський сьогодні це зрозумів. І починає говорити про те, що безпека є дуже і дуже важливою. Але ви почитайте, послухайте те, що говорить Макрон, те, що говорить канцлер Німеччини, а вони говорять зовсім інші речі. По-перше,
після всіх цих зустрічей є посилання на Мінські угоди нормандського зразку 19-го року, а друга історія, що вони сьогодні всі кажуть про те, що Україна повинна подати відповідний законопроект і зміни до Конституції на виконання політичної частини. На це ми не можемо погодитися ні в якому разі. Бо я собі не усвідомлюю, як терорист, який вчора вбивав українців і сьогодні готовий вбивати українців на Донбасі, завтра буде сидіти з депутатом українського парламенту, чи буде з українського бюджету фінансувати їхню поліцію, міліцію чи ще. Ми мусимо завершувати, тому що всі мали слово. Друзі, я мушу не відповісти. Якщо можна... Вашу позицію вже сказали. Зрозуміли. Та ви мені не пояснюєте, щоб я зрозумів. Я розумію, що український парламент... Я доповнюю ще один нюанс. Я розумію, ви доповнити, але я вже чув. Повну версію. Можна я вам відповім? Віце-прем'єр України Верещук вносить пропозицію до Кабінету міністрів України про відкликання законопроекту. Слуг народу, я питаюсь, для чого український парламент у 2019 році голосує за особливий статус Донбасу, даючи повноваження говорити про те, що Україна згідна зробити з терористів владу. А тепер ми придумуємо якусь обгонку цьому всьому. І ви говорите, що при тому всьому я не маю права апелювати до Будапештського меморандуму, де нам Велика Британія і Сполучені Штати, і тоді ще Росія, давали гарантії? Слухайте, ми, я розумію, до Будапештського меморандуму як договору про обмеження наступальних ядерних озброєнь. Мінські домовленості так само не є договором, поки їх не голосував український парламент. Ви не зрозуміли. Будапештський меморандум і договір є неподільними. Але Будапештський меморандум є вигідний для України. А я хочу, щоб моя держава мала високі стартові позиції в перемовинах. А Мінські угоди – це і зрадництво. Повне причому. І я своїх не обгортайте, якби Мінські угоди були хоч на йоту хороші, їх би не підтримувало ОПЗЖ. А я нагадаю, що архітектором Мінських угод, які ви зараз пробуєте, що вони ну такі, але якісь не такі, архітектором їх був Медведчук. Ви уявляєте, з одного боку в нас представник був Путін, терористи, а від України хто представляв тоді? Медведчук. І український парламент, окей, погоджуюсь, 14-й рік, 19-й наше голосувати. Для чого давати підстави говорити США, про те, що ну виконуйте, раз ви проголосували, Великій Британії, нашим головним союзникам. І от то, що зараз не подобається Зеленському, він нібито бачить підтримку світу, але йому до кінця вона не подобається. І то, про що не договорюють ні всі, це про те, що нас м'яко штовхають до виконання Мінських домовленостей. І це робить не тільки Путін, якому це вигідно, бо Мінські домовленості – це катастрофа. Це руйнація нашої країни. Але на це, на жаль, посилаються і лідери європейських країн. Але вони посилаються. Ви ж самі за них проголосували в 2019 році. І новий президент так само їх ратифікував. Друзі, нам пробують заговорити. Не ратифіковані Мінські угоди. Як? Він на зустрічі, Зеленський, на зустрічі з Макроном підтвердив, поставив свій підпис на протоколах. Там був Макрон, Зеленський і Путін. Про що ви говорите? Але це все тихенько хочуть закрити. Потім ви кажете, не буде прямих переговорів. А чого не буде? Сивоха, пам'ятаєте такого артиста? Вже проводить якусь там гуманітарну місію. Звичайно, що вони не проведуть перемови з терористами. Вони знайдуть нібито якогось теж там гуманітарія. І нам з вами будуть розказувати про те, що ну і там є хороші люди, і тут є хороші люди. Друзі, цих людей, які мають більше половини вже російські паспорти, потрібно перевірити на співпрацю з терористами. І тільки тоді дати їм можливість голосувати за український парламент. Як ви можете забезпечити виборчі права? Уявіть собі, як Свобода буде балотуватись в Донецьку.
Ви можете собі це уявити? Так, як і всі. Це нонсенс, звичайно, так як і всі. Це то, що я вам хочу пояснити, що в Мінських домовленостях... Послухайте, ви пояснюєте своїм студентам, мені не треба пояснювати. Ви висловлюєте певну політичну позицію. Мінських домовленостях безпековий чинник є визначальним. Дозволяйте її. Визначальним безпеку. Виведіть війська, виведіть зброю, запустіть ОБСЄ, дайте сформувати правоохоронні органи і судові українські, а потім ми проводимо вибори. Ви вірите в це? Там так започекати. Там нема послідовності. Ні, ну як, є пункт один, пункт два, пункт три. Я хочу жодних мінських угод, поки вони не ратифіковані парламентом. Крапка. Сьогодні ми вчитавайте документ самого початку. Якщо вони проголосовані, не проголосовані парламентом. Це частина політичних виконань. Частина мінських угод. Катастрофічна частина мінських угод. Ратифікація парламентом. Крапка. До того це тільки політичні домовленості з юридичними, вони стають. Коли є закріплений вищий, проти, їх вищий законодавчий орган країни. Мене питання, наш український парламент голосує за основу. Не голосує. Як не голосує? Не голосує. Не голосує. Світ тисне, щоб ми голосували. Так от ми сьогодні в суді всі об'єднались. І ми не даємо цього зробити. Мінські угоди були прийняті. 19-му один пункт проголосований. 2014 року. Але ж ратифікації не було. Коли було необхідно здати передвижку українській армії, українській державі. Другий момент. Найбільша небезпека Мінських угод – це продовження її практичної складової. Практична складова – це формула Штайнмайєра. От це так звана червона лінія, яку ми, як суспільство українське, маємо не допустити втілення в Україні. І президент Зеленський тут з вами на одній площадці. Друге. Те, що може об'єднати. А коли форма появилась? Я сьогодні хотів би, щоб ми звернулися до влади. От ми представники різних політичних середовищ, областей, з одним проханням. Шановний пане президенте, шановні депутати з монопартійної більшості «Слуг народу», перестаньте шукати ворогів в Україні. Треба чітко назвати, що ворог ззовні, і це Путін і Російська Федерація. Правильно. Давайте об'єднуватися всім проти них. Проти зовнішнього агресора. І третє, що би я порекомендував усім нам? Бо ми сказали, що мають робити люди. От що прості люди? Хто має там бігти в бомбосховище, хто має там лікувати, рятувати? Але ми маємо також сьогодні сказати, що ми маємо зробити як політики, як представники влади. Ми маємо прийти, звернутися в військові комісаріати і як депутати шеренгами записатися в територіальну оборону, в оперативний резерв Збройних сил України. Я, наприклад, є вже третій рік резервістом. Головне, щоб вас не було руїні, так як деяких рік резервістом. Вони записалися, але мають бронь як чиновники. Ні, я вже третій рік є резервістом, старшим солдатом 10-ї гірсько-штурмової бригади. І повірте, це не страшно. Перебути чи відбути кілька тижнів на рік на полігоні і допомогти в такий спосіб державі стати сильнішим. Тому усіх закликаємо звертатися в комісаріати, долучатися до територіальної оборони власне, і до нашої спільної перемоги над Путіним. Слава Україні! Слава, даємо слово пану Гінці. А після того, якби це не дивно прозвучало в цій сьогоднішній програмі, в нас буде в ефірі невеличкий. Яка музична несподіванка, дочекається, пане Гінка. Я коротко тільки завершу. Ну, нарешті ми дійшли якийсь точок дотику в цій студії, що ми об'єдналися принаймні в частині Мінських угод. Ну, я так не думаю. Це нормально, процес іде. Слушно Андрій задавав питання, хто влада на Львівщині, для того, щоб навіть не сарай дати чи стайню, а нормальні умови для добробатів. Ну, сьогодні виникла унікальна ситуація, коли влада в обласній раді, в Європейській солідарності, голова обласної адміністрації, очільник області Козицький, влада Зеленського. От сьогодні ми на прикладі Львівщини можемо показати, як обладміністрація, облрада має спільно співпрацювати, домовлятися, вирішувати ті нагальні питання, дивно, які сьогодні потрібні. Дивно, що ми маємо це в студії обговорювати. Мені, в принципі, це дивно чути, будь-яка площадка, яка є можлива для обговорення, вона є продуктивна. Будь-яке місце, де ми можемо тиснути до одному руку і об'єднуватись, є продуктивне. Тому що, правильно сказано, ворог у нас сьогодні один. І ми сьогодні не маємо що. Те, що там є одні депутати-мудаки, другі депутати-мудаки. Я вам більше скажу, всі політики, вони в принципі зло для українців. За 30 років ми це довели точно.
свідомі львів'яни, Львівщина, Україна. І нічого нема насправді. Скільки шкоди, скільки політики наробили то. До речі, хотів би обґрунтувати позицію пана Ярослава. Він може ще поставитися на закон, який прийнятий про основи національного спротиву, який дає чітко визначає повноваження обласних і районних рад. І в цих повноваженнях визначено сприяти формуванням добровольчих загонів і навіть їх фінансувати. Тому жодних перепон з точки зору правових перешкод немає. Ви можете звертатися і ініціювати подібні речі, а влади завдання – допомогти формуванням таких загонів. Степан, до Господа Бога, до кого звертатися? Що... Синютку верніть очільником. Каже, буде... Синютка буде не призалежна. Був би порядок.